Я пропоную закрити повністю територіальні води, увесь пояс навколо Кримського півострову, оскільки ми не контролюємо, ми – це Україна, ми не контролюємо ці води. Фактично, ми не можемо там проводити гідрографічні проміри, які необхідні для морських навігаційних карт. По-друге, ми не виставляємо там засоби навігаційного забезпечення, буї, ми не контролюємо там маяки. І взагалі ми не можемо там відповідати за безпеку, яка покладена на Україну як на прибережну державу, відповідно до конвенції СОЛАС – охорона людського життя на морі. Ми з вами усі пам'ятаємо цю жахливу трагедію з літаком MH17, який було збито, оскільки Україна не контролювала повітряний простір у відповідному регіоні. Така ж ситуація може відбутися і в морі. Тому я вважаю, що Україна як прибережна держава зобов'язана закрити цей район. В нас немає закону про територіальні води взагалі в нашому законодавстві. Я вважаю, що необхідно прийняти цей закон негайно, а також встановити відповідальність за от перетин цієї червоної зони. Відповідальність повинна бути кримінальною. І при встановленні досить легко встановити, які саме судна заходять до закритих кримських портів, а також встановити капітанів, які фактично здійснюють керівництво цим судном. І якщо буде покладена кримінальна відповідальність на російських капітанів, і їх потім переслідувати за допомогою механізмів Інтерполу, ми дуже швидко зачинимо цю лавочку.